Скажіть, відомо на цю хвилину, чи Арсеній Петрович відреагував якось і збирається його подавати? Ми не збираємося коментувати конфлікти між БПП і Народним фронтом. Я думаю, що громадяни України втомилися від конфліктів. Громадяни України хочуть роботу від влади, а не гризню між собою. Щодо звіту уряду. Закон передбачає звіт уряду, і тому він має бути. Уряд і прем'єр мають виконати закон, і в мене немає жодного сумніву, що вони це зроблять. Я сподіваюся, що до кінця тижня парламент і всі депутати отримають письмовий звіт уряду. Потім за процедурою цей звіт обговорюється в комітетах, потім до парламенту. Вчора на засіданні, на нараді за участю Гройсмана було вирішено, що фізично прем'єр Яценюк має звітувати в парламенті наступної п'ятниці, 5 лютого. Отака була домовленість. Наша фракція з нетерпінням чекає цього звіту, так само, як і громадяни України, тому що, на жаль, всі реляції парадні, вони оббиваються, розбиваються об сувору реальність. А сувора реальність така. Найвищий рівень безробіття за 25 років незалежності, найнижчий рівень доходів, масове зубожіння людей, відсутність статків, відсутність можливості годувати свою сім'ю. Тому фракція Радикальної партії пропонує свою програму радикальних економічних змін в країні, бо топтатися на місці не можна. І ми за цих умов розпускають чутки, що ми там повертаємося до коаліції, що вони нам якісь посади пропонують. Нас не цікавлять посади, і ми не повертаємося до коаліції. Ми говоримо про те, що коаліція має бути переформатована. Ми поставили ряд політичних умов, економічних умов, що має робити коаліція. Якщо вони коаліцію створюють під посади, щоб знову роздерибанить посади і розказати народу, як вони про нього дбають, нехай це роблять без нас. Якщо вони коаліцію і новий уряд хочуть сформувати для вирішення економічних проблем країни, для підвищення рівня життя громадян, для захисту України, тоді ми готові брати участь у цьому процесі, і в нас є конкретні пропозиції. Олег Валерійович, тим, що Народний фронт, і в тому числі Арсеній Петрович, має свою фракцію в парламенті, 83 депутати, ви вважаєте, навіть якщо, припустимо, звіт буде провалений, можливо відправити уряд у відставку? Для прийняття рішення про відставку уряду треба 226 голосів. Якщо ці 226 голосів будуть у парламенті, а я думаю, що це цілком можливо, значить уряд буде відправлений у відставку, і тоді за Конституцією нинішній склад уряду продовжує виконувати обов'язки, поки коаліція не сформує новий склад уряду. А є альтернатива Яценюку? Кого ви бачите на посту прем'єра? Альтернатив багато, в тому числі я готовий. У нас є програма дій, ми готові її презентували її суспільству, ми готові її реалізовувати. Ми готові сформувати кабінет міністрів. Я думаю, багато достатньо і в країні людей. Я сподіваюся, що президент Порошенко знову не завозитиме з-за кордону фахівців, які тут будуть рятувати країну. Я вважаю, що достатньо серед українців, науковців, прогресивних людей, які готові реформувати країну, проводити радикальні рішучі дії по боротьбі з корупцією, по боротьбі з економічним зубожінням, які є, відновлення економіки. В нашій команді є такі люди. І у нас є план, який ми презентували, в тому числі вчора ми направили на ім'я президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра, як лідера політичної сили Народний фронт. Ми відправили наші пропозиції від Радикальної партії, економічні вимоги, політичні вимоги, які Радикальна партія висуває, як умову участі у формуванні нової коаліції, нового уряду. Ви сказали, що да. В якому форматі ви бачите, в форматі якої коаліції ви бачите своє майбутнє? Які політсили там мають бути представлені? Моє майбутнє залежить від українських громадян. Мене менш за все хвилює моє майбутнє. Я відбувся як політик, як людина. Безумовно, я буду нещирим, якщо я не скажу, що я не хочу бути президентом чи прем'єром, але коли для нинішніх діячів заняття цих посад – це приділ мечтаній, то для мене ці посади лише як інструмент для реалізації мети. А моя мета – це радикально відбудувати і змінити нашу рідну країну, щоб ми не жили тут, українці, як жебраками на своїй рідній землі. Щодо участі... Дякую, у мене все нормально, слухом, я чую ваші запитання. Щодо участі у формуванні коаліції, ми вважаємо, що ми готові брати участь в будь-яким у формуванні нової коаліції, крім злодійського блоку. Олег Валерійович, вчора таки не занесли законопроект про держслужбовців, якому мали виправити помилку. Яке ваше ставлення до того, щоб виправити цю так звану помилку, як називали його депутати, з 2017 на 2016 рік перенести декларування всіх статків держслужбовців?
вже хтось із вас є, хто думає, що це помилка скасування електронного декларування. Да це не помилка, це злочин. Це саме яскравий прояв корупції. От коли ми говоримо про корупцію, то корупція – це не щось таке, а корупція має конкретні імена, конкретні прізвища. От ті, хто зареєстрував і скасував електронне декларування, ото махровий корупціонер. Ото його треба брати за задницю і зразу на 15 років сажати в тюрму. А він ходить за депутатським мандатом. І вони дурника клеять, що це помилка. Це не помилка, це злочин, це гірше, ніж помилка. Це навмисні дії, спрямовані на те, щоб, по-перше, позбавити Україну можливості отримати безвізовий режим, а по-друге, це уникнення від відповідальності за корупційні діяння. Оце і є корупція. Вся країна побачила, хто є корупціонерами. Тому наша фракція вчора голосувала, на жаль, у нас не всі депутати були, але навіть якби в повному складі наша фракція проголосувала, голосів би не вистачило. Ми будемо вимагати від Гройсмана повторно ставити на голосування законопроект і повернути електронне декларування. І це не помилка, це злочин, це корупційні дії, це корупція, парламентська корупція в усій її красі. Дякую. Пане Олеже, кого все ж таки кажуть, що якщо ви повернетеся у переформатовану коаліцію і у переформатованому уряді, вам запропонують, ну кажуть так принаймні у ЗМІ, що дві посади, щонайменше, це міністр екології та віце-прем'єр-міністр. Кого ви бачите на цих посадах? Ми не обговорюємо зараз кандидатури, тому що спочатку програма дій. Я хочу, щоб коаліція прийняла нашу програму дій. А потім будемо обговорювати посади. Тепер щодо посад. Немає значення жодні посади. Важливо, які, що робити ті люди. Розумієте, в нас всі обговорюють прізвища. Да до лампочки ті прізвища. Ми сьогодні маємо онуряд. Ну і що вони роблять? Тобто від зміни прізвищ не міняється результат, якщо немає програми дій, програми радикальних економічних змін, політичних змін, радикальної боротьби з корупцією. А ми обговорюємо посади і дуримо людям голову. Це обман, це дурять людей. Марафет, знаєте, потьомкінські деревні. Навели Іванова Петрова напоміняли і розказують, що вже, значить, вирішили проблему. Не вирішується проблема змінами прізвищ, а проблема нашої країни вирішується радикальною зміною політичної і економічної ситуації. Дякую.